Закон про мобілізацію, який набуде чинності 18 травня 2024 року, викликав багато питань і суперечок. Сьогодні з адвокатом Станіславом Ліфлянчиком будемо говорити про позитивні моменти цього закону. Отож, пане Станіславе, дякуємо, що ви сьогодні з нами, що ви прийшли до нашої студії. І дуже багато питань вже йдуть, і люди просто не розуміють, що відбувається, з чим вони будуть зіштовхуватись 18 травня. Отож, одразу запитую, чи тепер чоловіки не будуть виходити на вулицю 18 травня? Це ті, хто, ну, скажімо, з якихось причин не потрапили до Збройних сил України. Радий вас бачити, дякую також за запрошення і дякую, що підняли саме таку тему, тому що насправді в більшості випадків даний закон визвав занепокоєння, паніку інколи, і люди просто не до кінця розуміють його суть. І насправді, 18 травня чоловіки перестануть виходити на вулиці з якої причини? Хоча, в принципі, нічого ж не змінюється. Ну, цей закон, він в більшій мірі не робить мобілізацію жорсткішою. Він її, скоріш за все, упорядковує. Тому що от до сьогоднішнього моменту і до 18 травня ми, адвокати, будемо мати проблему ще з навіть наданням консультацій, тому що є багато колізій, є багато прогалин, багато застосовуються за практикою якоюсь. Вже, слава Богу, є певна судова, однак тим не менш. Воно було не врегульовано. Надавати консультації дуже складно, тому що воно в одному ТЦК так, в іншому ТЦК інакше. Даний закон, він упорядковує певні моменти, наприклад, такі, як уточнення військово-облікових даних. На сьогоднішній день єдиний спосіб уточнити військово-облікові дані – це треба з'явитись до ТЦК. Для чого це потрібно ТЦК? Справа в тому, що всі наші справи, вони ведуться досі ще в паперовому вигляді. І всі ті, хто був останній раз там в цьому ТЦК там ще до 2014 року, він знаходиться в картотеці. Там лежать якісь папери, ніхто про цю людину вже нічого не знає, людина, може, поїхала, померла, хворіє, отримала інвалідність, там ще щось. ТЦК про це не знає. Був започаткований електронний реєстр, і він почав наповнюватись оцією от інформацією, що є в картотеці. Однак, якщо інформація медична, наприклад, стара, в такому разі вона не підходить для наповнення, і людину позначають от просто її там особисті дані, і на цьому все. Відтак, її військово-облікові дані треба уточнити. Не тільки для того, щоб її відразу мобілізувати. Це необхідно також для того, щоб зрозуміти, чи потрібна зараз ця людина армії, куди вона може бути направлена, можливо, її професія є цікавою для армії. А можливо, у людини є якась відстрочка від мобілізації, яка взагалі виключає його можливість мобілізувати. Тому зараз от на вулицях ми бачимо такі ситуації, коли там операція «Бусик», операція «Ресторан», операція «Блокпост» там і тому подібне. Це якраз пов'язано з тим, що треба якось людей спонукати для уточнення цих даних. Ну, але, знаєте, я скажу, що такі кардинальні рішення були прийняті, тобто вони не завжди законні. Зараз такі часи, що дуже важко казати про законність чи незаконність. Звісно, є безліч порушень, звісно, є багато, що робиться не по закону, а за доцільністю військового часу. Відтак ми маємо, що маємо, однак армія дійсно зіштовхнулася з ситуацією, коли вони не можуть зрозуміти, скільки в них є людей, які можуть бути потенційно мобілізованими. Як вони вирішили цю ситуацію змінити? По-перше, треба якось прибрати оцю от складову страху людей з'явитись до ТЦК, що вони туди зайдуть і ніколи не вийдуть. Ну, давайте, звідки це спочатку почалося, да? Тобто, чому ТЦК бояться і бояться до нього ходити? Тому що людина, яка пішла в ТЦК, пройшла ВЛК, пройшла ТЦК, отримала там всі документи і її відпустили додому, то вона що робить? Сидить вдома тихенько і не відсвічує. Що робить людина, яка потрапила до ТЦК і там сталася якась ситуація от незаконна, да? Як їй кажеться? Що вона робить? Вона пише це в соціальних мережах.
І таким чином у нас висвітлюється от тільки оця от негативна сторона, яка там відбувається. Ну, от забрали документи, забрали телефон, тримали. Тримали, ось, не так, випускали. Ці ситуації бувають, вони трапляються. Вони трапляються і в мирний час, і з поліцією. Вони трапляються, ну, завжди, ці ситуації. Я не буду казати, що їх не було. Ну, ми можемо бачити практику, ми можемо бачити очевидні речі, ми можемо бачити людей, яких звільнили з посад там керівників ТЦК і так далі за такі справи. Однак, в більшості випадків все ж таки все проходить доволі адекватно. Люди все одно бояться, тому зараз цей закон пропонує ще два альтернативні варіанти просто уточнити свої військово-облікові дані. Це або не йти туди, просто не йти в ТЦК, а можна звернутися до ЦНАПу, якщо ви не хочете реєструвати кабінет в електронному реєстрі військовозобов'язаних, або зареєструвати кабінет, відсканувати всі документи, що ви хочете туди подати, і подати. Даний реєстр, він передбачає можливість навіть подати заяву про відстрочку, якщо у вас є таке право. Це дуже добре, і я вважаю, що це також дуже великий відсоток тих людей, які на сьогоднішній день сидять вдома і бояться кудись йти, ця ситуація буде вирішена. А ще хвилиночку, да. У разі, якщо людина, наприклад, не реєструється в електронному кабінеті, що тоді? Бо таких питань теж, я думаю, безліч. Тоді, в принципі, нічого не змінюється, тому що цей акаунт, він існує все одно. У нас є, якщо, от, можливо, не всі наші глядачі знають, однак у кожного з вас є кабінет платника податків. Звичайно. Якщо у вас буде електронний цифровий підпис, і ви можете абсолютно спокійно зайти до цього кабінету і можете користуватись його сервісами. Ви можете подивитись, скільки ви сплатили податків, скільки ви повинні сплатити податків, ви можете подати декларації, ви можете подати лист до податкової тощо. І так всі дані є про кожну людину. Реєстр повинен бути схожим на цей. Тобто будуть все одно реєструватися, буде система оберіг, вона наповнюється інформацією, створюється все одно під кожного якийсь акаунт, який просто буде потім наповнюватись документацією. З вашої згоди чи без вашої. Тому що зараз ТЦК стають суб'єктами, що мають право на збір і зберігання особистих даних, відтак вони отримують право подавати запити, найголовніше отримувати відповіді із безліч реєстрів, в тому числі і реєстрів актів цивільного стану. Вони можуть отримувати медичні документи, вони можуть отримувати документи про ваше право власності. Вони можуть і самі наповнювати цей кабінет. Це дуже спростить роботу співробітникам ТЦК, тому що вони просто, не підіймаючись зі стулу, зможуть збирати багато документів і працювати в електронному реєстрі. Як на мене, це реально позитив. І для тієї людини, яка, наприклад, хоче подати документи про відстрочку, отримати відстрочку, але боїться піти до ТЦК, тому що її там злі ТЦКшники схватять і покусають, вона може подати цю інформацію через електронний реєстр військовозобов'язаних, і таким чином буде вирішуватись її питання про відстрочку. Це позитив. З ЦНАПом те ж саме. Вони можуть прийти до ЦНАПу і подати документи через нього. Це також буде реєстраційним органом, і це вирішить оці от питання з бояками звернення безпосередньо до центрів комплектування. Тож це, як на мене, 100% позитив для цивільних і позитив для військових і ТЦК в тому числі. Тому що вони таким чином зможуть нарешті зрозуміти, скільки людей є, кого викликати повісткою, кого їм не треба викликати. Вони не будуть витрачати час. Ну, принаймні, я сподіваюся на те, що вони не будуть займатися зайвою роботою і втрачати час, наприклад, на людину, яка потенційно має відстрочку, потенційно знаходиться не тут, ну, або не підходить взагалі для того, щоб бути мобілізованою, а шукати більш тих, хто більш для цього підходить. Скажіть, будь ласка, пане Станіславе, от у випадку є люди, які, ну, не готові взагалі йти. І, я думаю, таких є багато людей, які звертаються до вас саме з тим питанням, якщо вони, наприклад, не реєструються, якщо вони, наприклад, взагалі, от взагалі не йдуть. Що тоді? Після того, як цей закон набере чинності, це буде вважатись, ну, як і зараз, в принципі, це вважається порушенням правил обліку, військового обліку.
Відтак, за це передбачена адміністративна відповідальність. Наразі вона невелика, це від 850 до 1700 гривень. Однак зараз у депутатів Верховної Ради на столі лежить законопроект, який підіймає цю відповідальність для цивільних до 17 до 22,5 тисяч гривень за таке правопорушення. Крім того, з'являється новий інструмент, оцей ви вже чули про позбавлення можливості керувати транспортним засобом. Так. І давайте його також розберемо. Обов'язково, зараз розглянемо. Да, тут, тому що також є дуже багато моментів, які люди плутають і чого вони, через що вони дуже бояться. Цей інструмент такої от дії на людину, яка не уточнює свої облікові дані, вони спочатку направляють людині повістку. В електронному повістку. Вигляді? Ні. Ні. Ніяких електронних повісток цей закон не передбачає. Угу. І можливості направлення її на емейл, в смски, в вайбер, в телеграм – це неможливо. Цей закон це не передбачає. Повістка вручається так, як і вручалась. Принаймні, так написано в цьому законі. З маленькою позначкою, що ще Кабінет міністрів може трішечки уточнити процес вручення повістки. Тут от будемо дивитись, що вирішить Кабмін. Зараз ми просто трактуємо сам закон. Стосовно повістки нічого не змінилось, її повинні вручити таким самим чином. Якщо людина, наприклад, не отримує повістку, її вручили, вона не з'являється, її не можуть знайти, далі ТЦК звертається до органів поліції з поданням на те, щоб людину затримали і примусово доставили до ТЦК. Угу. Якщо поліція не знаходить цю людину і неможливо це зробити для поліції, вони про це повідомляють письмово ТЦК. З цього моменту ТЦК складає та направляє письмову вимогу. Оце направляється поштою. Так. Не повістка, вимога. Угу. Це вже документ після того, як поліція не змогла вас знайти. Угу. Ця вимога направляється поштою і вважається врученою, навіть якщо вона повернеться з пошти назад до ТЦК. Тобто ви її не отримали. Після цього, як вони отримали цю вимогу на руки, вони мають право звернутися до суду з позовом про те, щоб обмежити вас в праві керування транспортним засобом. Угу. І до позову вони обов'язково повинні долучити документи, які підтверджують, що вам вручена повістка, що вони звертались до поліції, що поліція не змогла знайти, що вам направлена вимога, вона вами не отримана, чи отримана, однак не виконана. От тільки тоді суд може задовільнити дану позовну заяву. Це складний процес. До речі, дуже складний процес, як для органів ТЦК, представників органів ТЦК, тому що це повинен бути цілий юридичний відділ при кожному ТЦК, так і для суду, тому що якщо розглядати судовий процес так, як його розглядають юристи, це ціла низка процедурних моментів, які угу. треба дотримати, і це буде займати доволі час, великий час. Да, і ресурс, і тим не менше ще і гроші, тому що це там відправка пошти. Угу. От, тому я думаю, що це буде робитись відносно якихось виключних особливих там людей, що ухиляються, да, так званих. Угу. Да, ну, я не люблю це слово. Ну, так. От людей, які якось штучно від цього, да, ну, ухиляються, і вони не виконують ці вимоги, і вони дуже потрібні, наприклад, армії. Я думаю, що проти таких буде людей таке вчинятись. Масовості, я думаю, тут не буде. Це, а чому? Це технічно дуже складно. Складання позовної заяви. Ну, добре, можна зробити якийсь бланк. Далі збір доказів. У вас повинні бути на руках беззаперечні докази того, що людина дійсно порушила, і у вас з'явились підстави для звернення. Ну так, може ж так бути, що людина за якихось особливих причин не змогла відповісти в той визначений термін. Це не буде термін. Хвилювати. Ні, це не буде хвилювати. Тут буде хвилювати більше, чи вручена повістка, чи проведена процедура в поліції, чи надана відповідь з поліції, і чи направлена вимога, і чи повернулась вона назад, чи була вручена. Оце буде мати більший аргумент. Да. Тож це треба зробити, це така дуже канцелярська, кропотлива робота, яку повинні робити юристи. І далі треба розуміти ще адміністративний процес. Треба знати адміністративне судочинство. Тобто, ну, потрібні люди з юридичною освітою, які би могли би це робити, їх повинно бути багато.
Тож це дуже складно, і я не думаю, що це буде реально масовим процесом. От тому знову ж таки, от оця от бояка, що повістки будуть направляти поштою або електронною поштою, це неправда. Цей закон цього не передбачає. Угу. Вимогу так, повістку ні. Це різні речі, вимога та повістка. Тому це треба враховувати обов'язково. А зараз дуже багато страхів у людей, і чоловіки бояться, потім кажуть, наступні будуть жінки. Ось теж хотіла вас перепитати, ну поки що в законі нічого такого немає, але все одно так само в суспільстві існують такі думки, і є вже взагалі механізм такий, навіть коли люди починають турбуватися, і ось ця тривога, вона посилюється, так, серед усіх громадян, жінки починають казати, у нас є діти, у нас там і все інше. Тобто ось з цим питанням, чи ви зіштовхувалися в своїй практиці? Давайте почнемо з того, щоб для того, щоб почати мобілізовувати жінок, треба знову вносити зміни в закон. Тому що є прямий закон, який імперативно передбачає, що жінки не підлягають мобілізації, окрім жінок з певною професією. Тобто лікарі, вони можуть підлягати мобілізації. Ну просто жінки не підлягають мобілізації. Цей закон обговорювався, він був прийнятий ще в минулому році, коли там була, якщо пам'ятаєте, така волна нової якоїсь інформаційної хвилі стосовно того, що з жовтня 23-го року мобілізують всіх жінок так, і так далі. Так. От перед цим було прийнято закон, щоб цього не відбулося. Тобто жінки, вони не підлягають мобілізації, вони можуть видихнути і далі продовжувати писати в інтернетах, чому не на фронті. Тож тут таке питання ще, як себе суспільство веде один з одним, як воно реагує на всі ці зміни. Ми живемо вже третій рік в доволі складній психологічній ситуації, обстановці, в якій не живе 95, мабуть, відсотків цієї планети. Ми живемо під час війни і ще й намагаємось якось вести своє цивільне життя. І найголовніша проблема, як на мене, це от самі люди, вони будують кордони в спілкуванні один з одним. Якщо можна так сказати, дуже багато хейту у соціальних мережах і у житті безпосередньому, цивільному. У нас один ненавидить іншого, да? У нас той, хто не мобілізований, там ненавидить ТЦК, там той, хто в армії, ненавидить там цивільного, той, хто жінка, ненавидить чоловіка, там, ну і так далі. Можна до нескінченності, приводів дуже багато, однак це доповнює цей фон, тому що коли людина відчуває якийсь негатив до іншої, звісно, вона намагається зробити щось таке, щоб людину якось там вивести із себе і налякати, да? Тобто тут теж відбувається оця ситуація, коли починають гіпертрофувати якусь інформацію, подавати її викривлено, і це приводить до того, що люди бояться. Хоча насправді, ну я би рекомендував би навіть самому пересічному громадянину просто взяти і відкрити оцей новий закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку вже зі змінами. Прочитати хоча б статтю 23. Оцю ту статтю, яка надає право на відстрочку. І так, яка хвилює дуже, да? Прочитати статті, які передбачають право на бронь, статтю, яка передбачає можливість вилучення якогось майна, рухомого чи нерухомого, і зрозуміти, що всі ці моменти, вони покриті певними процедурами. Там не повинно бути якогось, ну як то любить казати, безпреділу, да? Там повинно все відбуватися згідно до цього законодавства. І більшість тих повідомлень, що містяться в інтернеті, вони, якщо не ІПСО, то просто вигадки якісь ваших хейтерів, які хочуть, щоб ви боялися. Ну от, пане Станіславе, вже ми зараз підходимо вже до того, як то кажуть, часу X, так? Так. І нам потрібно просто розібратися. Це лише так ми можемо зрозуміти, що є насправді, і ну точно не буде такого, що от все, 18 травня, тут Армагеддон. Ну, знаєте, тобто, і треба ще розуміти, що все ж нам потрібні нові сили, тому що інакше ми просто не вистоїмо, так? Ось якраз з цього приводу, скажіть, будь ласка, що найголовніше зараз, про що треба пам'ятати, знати, і от на що би ви направили основну увагу, як юрист, як адвокат, як людина, яка постійно зіштовхується з такими питаннями?
Ну, насправді час X підходить, однак ну, він якось очікується як Новий рік. Да? Хоча насправді ну, от 18 травня от воно настане і нічого не зміниться. Ну, от в реальності, в житті пересічного громадянина зміниться мало що. Мобілізація вона не зупинялась ні на хвилину. Вона як була, так і є. Просто вона за цим законом стане більш впорядкованою і, можливо, органам ТЦК стане простіше її робити. Другий момент – люди, які мають право на відстрочку. Ви повинні про неї заявити. Просто сидіти з відстрочкою не можна. Це ваше право. Воно не реалізується просто так. Да? Його треба реалізувати, треба подати відповідну заяву. Повідомте ТЦК, добре. Це для ТЦК також непогано, тому що вони звільнять свій час, вони не будуть вами займатися. Вони займуться тоді тими, хто їм потрібен більше. Тобто я рекомендую все ж таки в електронному реєстрі зареєструватись і подати свої документи, актуалізувати, тому що ну, це реально спростить цю ситуацію. Я би, в принципі, рекомендував би трішки знизити свій рівень тривожності. Припиніть читати неперевірену інформацію в телеграм-каналах, Фейсбуці там тощо. Перестаньте дивитись в тікток-каналах коментарі тих, хто не знайомий з законом. Починайте самі знайомитись з цими документами. Вони не складні для розуміння насправді. Вони пишуться для людей, людьми. Тобто, прочитавши перше джерело, можна зрозуміти для себе його реальність і перестати просто боятися того, що вам розповідають. І своїм колегам би просто ще хотів би сказати, от напередодні прийняття цього закону ніхто не бачив його тексту. Ну от його реально не було. Так, так. Но при цьому простір соціальних мереж був наповнений коментарями юристів, адвокатів тощо. Це неабияк лякало людей, тому що вони коментували просто повідомлення якихось журналістів чи блогерів, які не володіли також інформацією досконально, а юриспруденція наука така, яка повинна обов'язково досліджувати кожне слово і кожну крапку та кому. Да. Тому от я якось критично відношуся саме до такої діяльності, тому що, хоча я сам веду просвітницьку діяльність юридичну, я за те, щоб підвищувалося у громадян підвищувався рівень грамотності. Да. Однак, от якщо він буде подаватись під таким соусом, ми, адвокати, юристи, ми просто втратимо їх довіру. Ви займались просто тим, що ви лякали людей протягом декількох місяців цим законом, який як результат не був прийнятий. І останнє хочу сказати, що мені дуже шкода, що цей закон не передбачає можливості для ротації військових. Оце насправді дуже погано. Однак, справа в тому, що якщо б вони, депутати, якщо б вони зупинились на цьому моменті, то це б зайняло дуже багато часу ще на підготовку цього законопроекту. Тож я все ж таки сподіваюся, що це правда, що вони розбили на дві частини. Зараз прийняли цю і почали працювати над тою, що буде передбачати цю ротацію. Я бажаю всім гарного настрою, я бажаю все ж таки всім припинити боятися і почати реалізовувати свої цивільні права, обов'язки у повній відповідності до Конституції та своїх інтересів. Я вам дуже дякую. Станіслав Ліфлянчик, адвокат, сьогодні був у нашій студії і справді розвіяв ті страхи та міфи, і все стало зрозуміліше завдяки вам. Дякую. Я сподіваюся, що люди таки, можливо, трошки відкриєте, прочитаєте хоча б декілька статей із цього страшного закону, і вам буде трошки простіше зрозуміти, що ж там є насправді. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у YouTube. До побачення.